позивний Кий, під порядкуванням якого зараз 6 областей України. Він керує і відповідну роботу проводить. Також тут присутні є наші побратими, керівник Уманського куреня Ярослав. Будь ласка, де Ярослав? Я не встрічаю машину. А, так, да, зараз зайде. Є присутні з Лисанки очільники і відповідні люди, які відповідно теж входять до підрозділів. Далі є хлопці з Монастирищ, є хлопці з Києва, є хлопці з Христинівки, бачимо наші. От, ну і відповідно Жашківські наші. Десь на під'їзді ще хлопці з Вінігородка, Ватутіна. От, ну я хочу представити ще сьогодні. О, от Ярослав, до речі. Ярослав, будь ласка, я просто не побачив, що ти ще не зайшов. Це керівник Уманського курення, от нашого Черкаського округу. От, і відповідно, відповідно дуже в міру того, як ми сьогодні будемо спілкуватися, от ми випрацюємо, ну я думаю, тут ніякого не буде таких стандартів якихось заготовок. Зібрались ми для того, щоб відповідно відреагувати по тих подіях, які зараз відбуваються, от, знову ж таки, тому що ми не знаємо, от, як нам далі бути, тому що як не день, так і якісь новини, і, на жаль, не нашу користь. Я хочу в першу чергу ще, вибачаюся, представити ще начальника штабу Володимира Шляхового, начальник штабу 2-го центрального легіону, от, який відповідно я представляв командира, а це є начальник штабу цього нашого 2-го центрального легіону УНА Української народної армії. І тепер я з вашого дозволу хочу надати слово Юрію Заболотному, який надасть загальну інформацію щодо того, чому ми збираємося, чому ми сьогодні самоорганізувалися, тому що ми періодично збираємося, відповідно реагуємо на те, що відбувається в нашому житті, і так складаються обставини, що ми маємо, не то що мусимо, ми маємо, як свідомі громадяни, відповідно реагувати. Так. Дякую. Друзі, слава Україні! Хочу одразу сказати, знаєте, відчуття, я думаю, це відчуття не з-за того, що в нас там вчора виникло там на вишки непорозуміння, ну непорозуміння, а така стичка з органами силовими, а скоріше за все, дійсно, із-за того, що от Олег каже, командир Черкаського куреню округу, в плані з того, що в нас виникає кожен раз якісь зміни, кожен раз ми бачимо щось нове, нову інформацію. І в мене виникає таке, знаєте, хочу сказати, почуття такої не то, що страха, брудного страха, а реально якоїсь страху відповідальності. Відповідальності тому, що це дійсно не совок, це дійсно не якась олігархічна гра, де можна просто засісти на місце і керувати всіми, як заманеться, і робити все, що заманеться. Що тут дійсно є відповідальність, вона стосовно кожного. Кожного із командирів, кожного із сотників, і ніякої різниці між сотником і кандидатом Президента України не існує насправді. І кожна людина несе велику відповідальність. Я хочу одразу сказати всім тим, що я от Олег каже, ну якби не на нашу, в якомусь сенсі так, не на нашу, але в якомусь сенсі є і плюс великий. Кожен з нас має страх і відповідальність перед українським суспільством, народом і якби правдою, в першу чергу. І на сьогоднішній день я просто представляю собі отак от, я не хочу нічого казати, це буде вирішувати комісія колегіальна, коли там конгресмени, якісь збори, все. А я уявляю собі, от знято кандидата і пропозиція іншому, заходь, будь ласка, ми чекаємо тебе. Я зараз сам відчуваю те почуття, яке вже не буде таким бажанням
кудись сунутися, чи щось свій голос десь дати, самовисуванців вже якби мало буде. Тому що вони розуміють, що процедура і цей механізм дійсно в Україні заражається, що може кожен відповідати, кожен може якби піддатися сумніву, кожен може нести відповідальність. Це дуже важливо. Я зараз на запитання, якщо то я, ну, просто я хочу зараз сказати це почуття, по-перше, що це є плюс, що нове, все, що в нас твориться нове, це є плюс, як би там не було. І це трошки інше, я розумію, що таке народовладдя, що таке народ, коли стає владою, що це дійсно працює, і воно дійсно є. І коли це стосується не звичайного рядового, коли це стосується, якби, тим більше людини, яку ми зараз всі з вами знайомимося, також знайомимося і з кандидатом, і так само виникають якісь питання, але це дуже важлива особа, яка дійсно має бути просто перепровірена, як би там не було, всім народам, всім загалом, і взагалом, щоб ми розуміли, що це прозоро, чисто і відверто, без всяких там маніпуляцій. Тому я хочу сказати, як виконуючий обов'язки командира 2-го центрального легіону Української національної народної армії, одне заявити перше, що УНА, воно практично не залежить від політичних якихось рішень, які будуть далі прийматися. Тому іменно сам механізм УНА на сьогоднішній день є військовим, рух є військовий. Ми маємо розуміти, що є слово, що є слово командир, що є слово сотник і корінний і тому подібне. Зараз ситуація складається таким чином, що є вирішення питань групою стосовно Івана Бубенчика, які зараз може бурно обговорюються, хтось поливає брудом, хтось ще в соцмережах. Це не стосується на сьогоднішній день і не впливає на припинення будівництва Української національної народної армії. Це ніяким чином не може впливати на нас, тому що ми є саме та загроза для олігархату і для цього зрадницького прикремлівського апарату, як організоване військо українського суспільства, організоване, яке має командирів, нарадчу кімнату, підпорядкування і сложеність всіх своїх дій. Це є загроза. Не є загроза одна людина, яка може бути мислити сьогодні так, завтра інакше. Тому Українська національна армія також народжена Конгресом. Ми пов'язуємо з Конгресом, з конгресменами також ми пов'язані, тому що Конгрес якби прийняв рішення поставити Рустама Аташбаєва, як вести закордонні частини УПА, і призначення ми отримали від нього, командирів. Саме призначення командирів легіонів ми отримали від нього і очікував на українське суспільство від нього. Тому на сьогоднішній день я хочу сказати, що другий центральний легіон, він існує. Це свідчить, ми відверті і прозорі перед людьми. Ми намагаємося виконувати повністю кодекс честі, який входить в устав і який є антибрехлива сама така процедура. Ми проти брехні, ми проти непорозумінь, ми проти всіх моментів, які можуть викликати потім велику загрозу в внутрішніх військах наших. Тому на сьогоднішній день, відповідно кодексу честі, ми не маємо права, ми маємо відношення з побратимами, один з одним. Ми маємо порозуміння, непорозуміння, якісь справи особисті, це
Так, як легіонер. Але коли стосується інформації, яка має великий вплив і має бути, якби ми маємо доповісти народові, ми не маємо права приховувати. Тому що ми вже маємо велику помилку такого Порошенка, якого вже не посунеш, нічого з ним не зробиш. Тому це є дуже важливо на сьогоднішній день розуміти, що розвідка, Служба безпеки не має права приховувати від суспільства, від своїх побратимів, як би, ту інформацію, яка може нести загрозу. Розумієте? В майбутньому. Я вірю, щиро вірю, що на сьогоднішній день, дивлячись на це дивляться дуже багато людей. Повірте, вони, може, і ховаються, але дуже все суспільство наблюдає сьогодні за тим, що як це може так бути? Піднялося і тут бух знялося. Тому що під питанням вирішується. Я впевнений, я вірю від чого серця, що у кожного олігарха трусяться ноги, який злочинними методом приходив і придбав багато чого на крові людської. І у кожного військового також, який керований апаратом Кремля на сьогоднішній день, трусяться ноги, тому що вони це бачать. Я хотів би молити Бога, просити і всіх українців на сьогоднішній день тільки зміцнюватися, як і інші легіони мають брати зразок з другого центрального легіону і сформуватися для того, щоб ми отримали реально українську національну армію офіційно визнаною з кодексом честі, з цим розумінням. І я просто від себе хочу, я закінчу, просто сказати те, що є ті речі, які я не можу вам пояснити. Я не можу пояснити, як воно буде. Як буде далі процес з Іваном Бубенчиком, як буде відбуватися, як воно вирішиться, ці питання. Це політичний рівень, і там, де будуть вирішувати група конгресменів, я не можу пояснити. Але я хочу доповісти, як виконуючий обов'язки другого центрального легіону УНА, що ми маємо будуватися, зміцнюватися і бачити лише плюс в тому, що процедура йде. І триматися подалі від сумлівних підозр, сумлівних моментів, але як аргументально, те, що ми маємо доповідати один одному. Питання у вас? У мене не складне. Нічого. Це, мабуть, Київ якось так впливає, що мені складно слухати. Кличковська манера доповідати якось впливає, мабуть. Я б хотів би... Пані, перепрошую, Кличковська манера. Ну, от якось так, що багато, а приємно ні про що. Тобто ви порівнюєте мене якби з Кличком, правильно? Що? Ви мене порівнюєте якби з Кличком. Не порівнюю з Кличком, але дух Кличка чомусь присутній. Я твоє капа, я. Капа не кричав. Мене питають, що це вчора було?